15 квітня з 9 години ранку у Чернігові почнуть відключати опалення. Яким був опалювальний сезон в місті та області? Скільки грошей споживачі заборгували теплопостачальним компаніям? Про це у студії будемо говорити з Олексієм Щербиною, генеральним директором товариства фірма «Технова». Пане Олексію, вітаю вас у студії. Добрий вечір. Та Петром Мазіром, технічним директором акціонерного товариства «Облтеплокомуненерго». Пане Петре, вітаю вас у студії. Ну і, панове, спершу давайте поговоримо про Чернігів. Пане Олексію, скажіть, які райони міста обслуговує компанія «Технова»? Ну, Черніговська ТЕС обслуговує 36 тисяч лицевих щитів, це населення, 25 дитячих садиків ми отоплюємо, порядка 20 лечебних заведень, 10 з них стаціонарних лечебних заведень, 24 школи. Територія, ну, якщо условно можна сказати, це, от, мабуть, южна частина міста, условну лінію можна провести, мабуть, по проспекту Міра і по ріці Стрижень. Тобто то, що туди, за Стрижнем, в ту сторону, в сторону Рокоссовського, це вже отоплює наші колеги і підприємства «Облтеплокомуненерго». Тобто ви опікуєтесь центральною частиною міста, да. Це Шерстянка мікрорайон, які ще? Це Шерстянка, абсолютно вірно. Умовно кажучи. Ну, вулиця Мазепи, вулиця Толстого, проспект Міра, частично проспект Побєди. Ну, я, в принципі, вже обрисував, як би, условну лінію от сюди. Більш-менш географія зрозуміла. Пане Патре, скажіть, будь ласка, якими вся районами остальна опікується «Облтеплокомуненерго»? Ну, відповідно, по місту Чернігову ми захвачуємо всі об'єкти, які не обслуговує фірма «Технова». Це Деснянський район, Новозаводський район. І так як наше підприємство є підприємством обласного значення, ми ще надаємо послуги з централізованого опалення 14 районам області. Це такі населені пункти, як Сновськ, Ладан, Рібки, Мена, Бахмач, Гончарівське, Сиднів, навчальний заклад опалюємо, ну і ще багато інших. Добре, дякую вам за відповідь. Ну і ми запитали у чернігівців, чи тепло було у їхніх квартирах під час опалювального сезону та скільки вони сплачували за послуги теплопостачання, тож пропоную послухати. Ну, у нас добре було. Ну, так, не сказати, щоб жарко, там 22 градуси у квартирі постійно було. Коли тепло на вулиці, то прикручували температуру. Ну, комуналка, звісно, за февраль, там за кімнату прийшло 1000 гривень. Тобто, ну так, существенно. У нас було тепло. Ми на Савчука, в «Теплокомуненерго», у нас було тепло постійно. А чи багато ви платили, чи більше, ніж минулий сезон? Ні, не більше. Ми платили не більше. Ми менше платили, ніж минулий сезон. Тепло у квартирі, ну, платили багато, звісно. 1800 за двокімнатну квартиру. А птицями. А минулого сезону менше платили? Минулого сезону майже так. Ми люди з Донбасу. І ми приїхали, у невестки живемо вже майже місяць. Очень жарко. У неї чотирьохкімнатна квартира, кожна кімната отоплюється гарячо-гарячо. Ми навіть відкривали вікна. Збавляємо це отоплення, крутимо це вентилі внизу і вверху, щоб було менше. Тепло було, так. Да. Ну, платили багато, так. Да. 1200,5 тут. Платила достатньо много, хоча виручала субсидія. А тепло було в квартирі? Так, нормально, тепло. Тож, панове, як ми почули, є будинки, в яких опалювальний сезон дуже спекотно і людям доводиться відчиняти вікна. Як можна пояснити таку ситуацію, адже людям в квартирі жарко, водночас йде втрата тепла? Пане Петре, як ви прокоментуєте? Ну, по-перше, я хочу сказати, що відпуск теплової енергії з наших джерел відбувається відповідно до затвердженого температурного графіка. Тобто температура носія в мережу подається відповідно до температури, яка зовні, температури зовнішнього повітря. Давайте скажемо, яка різниця має бути між температурою зовнішнього повітря і тією температурою, яка, ну, подається саме тепло? В залежності від генеруючих об'єктів, тобто котелень, які працюють за одним чи іншим температурним графіком, ця температура відрізняється. Температурний графік розраховується на температуру зовнішнього повітря від плюс 8 до мінус 23.
Відповідно, і весь температурний графік, що, що температура подаючого теплоносія, що температура зворотнього теплоносія, вона регламентується відповідно до затвердженого температурного графіку. Так як це об'ємний такий документ, ну, в розрізі цифрових значень, тобто я їх зараз переліковувати не буду всі. Ну, ще раз хочу зауважити на тому, що температура теплоносія жорстко регулюється в відповідності до температури зовнішнього повітря. Ми притримуємося цього. Добре, почуло. Дякую, пане Олексію. Що ви скажете? Ну, давайте ми услышали коментарии потребителей, комментарии жителей. Начну, наверное, с платежей, с оплаты. Тот вопрос, который, ну, один из первых, который волнует, в принципе, потребителей. Как наше предприятие, так и наши коллеги, мы работаем, в принципе, по тарифу, который был утвержден нам в конце 2019 года. И этот тариф не меняется уже вот, 2 года, этот тариф не меняется. То есть какую стоимость гигакалории нам комиссия государственная НКРЕКП утвердила в конце 2019 года, точно такую же стоимость мы применяем сейчас. Хотя за этот период уже произошли изменения, поменялась и стоимость топлива. В этом году стоимость топлива поменялась в середине отопительного сезона, причем, скажем так, задним числом и без предупреждения. Это произошло вот НАК «Нафтогаз», у которого мы покупаем газ для производства тепловой энергии, даже не в январе, а в феврале. За январь пересмотрел, утвердил новую цену газа. Но это никаким образом не отразилось на наших тарифах, на наших потребителях. Про це ми, до речі, чули у коментарі. Там була жінка, яка сказала, що вона в цьому році і в минулому році однаково платила. Поэтому, когда у кого-то репліка, что вот много, ну, это точно так же было и в прошлом, и в позапрошлом сезоне тарифы у нас оставались на одном и том же уровне, как у нас, повторюсь, так и у наших коллег из облтеплокоммунэнерго. Дальше. То, что у кого-то холоднее, у кого-то теплее. Абсолютно верно. Генерация идет одна на группу домов. Это сложный объект с источника генерации, будь то ТЭЦ или котельная. Выходит теплоноситель, температура его зависит действительно от температуры наружного воздуха. Если сказать очень грубо, то она может меняться там, от 65 до 105 градусов, где-то 110 градусов. Вот это примерно такой срез минимального и максимальной температуры теплоносителя. Это не тот продукт, который попадает уже в систему отопления. Дальше по магистральным сетям этот теплоноситель попадает на центральные тепловые пункты, там происходит процесс смешения, процесс подкачки, и уже в результате смешения температура нужная теплоносителя подается непосредственно уже в квартиры. То есть, когда нам иногда говорят, что у нас там температура батареи 40 градусов, это не есть критерием вообще для определения, в принципе, качества услуги. Качество услуги определяется сугубо температурой внутри помещением и на сегодняшний день практически 100% учет в виде узлов учета тепловой энергии. Практически каждый дом в Чернигове оснащен счетчиком тепла. То есть у нас из 586 домов житловые помещения, вы имеете на увазе, так? Житловые помещения. В том числе житловые. Нежитловые помещения – это 99,9%. Жилые дома – это 95%, если мы сравним отапливаемую площадь. У нас осталось неоснащенных узлами тепловой энергии порядка 40 домов. Это дома 1-2-этажные, дома старой постройки, барачного типа, там, где просто их, ну, практически нереально вообще, в принципе, установить. Вот дальше. Что происходит зачастую? Эта боль, ну, она уже на протяжении десятка лет после того, как начали устанавливать вообще узлы учета тепловой энергии. Люди в попытке чего-то сэкономить самостоятельно вмешиваются в этот непростой механизм внутри домовой системы попытки регулировать. Тогда и происходит как раз вот обратная реакция. У кого-то становится жарко, а где-то становится холодно. То есть система дома рассчитана вместе со всей системой отопления всего участка, всего района и всей котельной. Поэтому вот происходят такие ситуации. Знаете, с котельной или с ТЭЦ теплоноситель выходит один. Питание в том, как это регулировать безпосередньо внутрішньо будинкових систем. Вообще по правилам это запрещено вмешиваться в работу системы. Узел учета должен быть выставлен на проектной отметке, а температура в квартире регулируется температура теплоносителя. У нас в городе в Чернигове работает качественная схема. То есть расход теплоносителя остается неизменен, меняется температура самого теплоносителя. Дякуємо за відповідь, пане Олексію. Пане Петре, ви самі зазначили про те, що температура в
подачі тепла залежить від температури зовні. А в цьому році зима була сувора, було -23, -25, трималося декілька тижнів. Скажіть, будь ласка, як погодні умови вплинули на подачу тепла у житло і містян, і людей, які живуть в області? Чи були якісь аварійні ситуації? В принципі, опалювальний сезон ми пройшли, можна сказати, стало. На самому початку опалювального сезону у нас були деякі затримки з подачею тепла мешканцям мікрорайону обласної лікарні. 8 житлових будинків. Пов'язана ця ситуація була з тим, що ми проводили реконструкцію котельні Староказармена 13. І в зв'язку з цим виникли затримки з подачею теплоносія. В принципі, ця проблема на протязі декількох днів була вирішена. В принципі, по місту Чернігу ніяких збоїв таких суттєвих не було. Прийшли стабільно. По області? Що стосується області, була ситуація щодо несвоєчасного включення тепла в місті Ладан, там по одній котельні по миру 98, в зв'язку з проведенням робіт з реконструкції складових частин котельні, виникла затримка з подачею теплової енергії. Скільки днів була затримка і чи усунули її? Затримка була порядка 2 тижнів. Проблема була усунута спільно з фахівцями «Чернігівгаз» та нами. Далі будемо говорити про закінчення опалювального сезону. Нагадаю, що з 15 квітня у Чернігові закінчується опалювальний сезон. Про це сказав міський голова Владислав Атрошенко на нараді у міській раді. Тож з 9 години ранку у четвер у місті розпочнеться відключення будинків від тепла. А пане Олексій, скажіть, будь ласка, скільки часу відключення будинків від тепла буде тривати? Ну, в двух словах скажу, знаете, вот как бы на моей памяти это довольно первый раз, когда вот за последнее время совпала эта дата, которую привыкли раньше все обзывать каким-то индикативом, там 15 апреля, да, вот на сегодняшний день, в этом году окончание отопительного сезона как раз вот получилось 15 числа. Естественно, эти вещи не зависят от какой-то конкретной даты, а согласно правилам отопительный сезон может быть право быть законченным после того, как среднесуточная температура наружного воздуха поднимается выше 8 градусов. Вот в этом году получилось как раз так, что эти показания как раз у нас получились на 15 апреля. И температура моя отрыматься такая плюс 8 плюс 3, протягом 3, 3 да, дней. 3, да. После этого собирается комиссия и соответствующим распоряжением мэра города принимается решение об окончании отопительного сезона, которое для каких-то объектов может быть продолжено. То есть в нашем случае это один садик, в случае наших коллег это там роддом, больница. Об этом, мы детальнее как бы, поговорим про то, где залишается опаление. Теперь опять применимо к нашему городу. Каждый город имеет свою систему, у кого-то домов намного больше, разные источники генерации. Город Чернигов заканчивает отопительный сезон. Стандартно это на протяжении 2 дней. То есть завтра мы начинаем этот процесс и 16 числа в пятницу мы полностью отключаем об'єкти від теплоносителя. Від чого залежить, які об'єкти в першу чергу будуть відключати, які у другу? Чи є якесь районування? Абсолютно нічого. Какого-то маркера для того, щоб цей дом відключити первіє, а цей дом в последующую річ, ну, естественно, нету. Каждый раз это может происходить по-разному. Допустим, в этом году нами прийнято чуть-чуть другое решение техническое. Ну, по суті, будуть практически одновременно відключені насосы на центральных тепловых пунктах, и таким образом произойдет плавное снижение температуры теплоносителя, и мы планируем вот уже на начало 16 числа поиметь полностью отключенные всю нашу группу объектов. Пане Петре, до вас буде таке саме питання, однак перед тим маємо вислухати телефонний дзвінок до студії, я попрошу вас, панове, відповісти. Доброго вечора, ви в ефірі, представтесь, будь ласка. Добрий вечір, я Сергій, місто Чернігов. Так, пане Сергію, яке у вас запитання? У мене запитання те, що пан Щербина сказав, що тарифи на тепло не змінювалися з 2019 року. Вони, згідно НКРЕ, змінювалися у сторону зменшення 3 рази. Це в березні місяці 2020 року, у грудні 2020 року і у січні 2020 року. Але вони прогнозували рішення НКРКП, говорячи про те, що треба, щоб були договори затверджені із споживачами. Пане Сергію, дякуємо вам за ваше запитання. Отже, пане Олексію.
Прокомментуйте, будь ласка. Смотрите, правильно, тарифы, которые устанавливает комиссия, менялись уже 3 раза. И последнее изменение произошло в сторону увеличения. На сегодняшний день комиссия утвердила нам тариф выше, чем тот, который мы применяем. Но ни одно предприятие в стране не может применять тарифы новые, потому как должна произойти синхронная операция, должны заработать все нормы закона нового про жилищно-коммунальное хозяйство, согласно которому мы должны заключить новые договора. Это отдельный блок, отдельная тема, которую, я боюсь, даже мы и за час не обсудим. Новые договора предусматривают громадный ряд изменений в плане заключения этих договоров обслуживания. Уже согласно новому закону нет такого понятия, как тепловая энергия, есть только жилищно-коммунальная услуга. Но что бы хочу сказать из важного для потребителей. Если мы будем анализировать стоимость геокалории, ту, которую, как вы сказали, в прошлом году, которая была несколько ниже, чем та, которую мы применяли, то надо не забывать о том, что согласно этого нового закона, дополнительно за тепловую энергию должна еще выставляться и абонентская плата. Поэтому если бы все мы пересчитали в сумме, то никакой бы экономии для потребителей не было. И теперь сейчас для нас тариф выше и за геокалорию, который мы не применяем. И точно так же мы не применяем это понятие как абонентская плата. Абонентская плата предполагает под собой, если мы тезисно возьмем, исключение из тарифа основного и вынесение в эту строчку абонплату полностью затрат на службы теплосбыта, на затраты на поставку тепловой энергии, на печать квитанции, на расчетный центр. Це, мовно кажучи, обслуговування і всі процеси, які пов'язані з обслуговуванням. Которые напрямую не связаны с производством и транспортировкой до распределительным сетям. Пане Олексію, дякую за відповідь. Я впевнена, що пан Сергій отримав відповідь на своє питання, і ми маємо ще один телефонний дзвінок до студії. Доброго вечора, представтесь. Алло, добрий вечір. Так, доброго вечора. Мене звуть Олександр. Я хотів би поставити питання представнику компанії «Облтеплокомуненерго». Справа в тому, що високу ціну на теплову енергію «Облтеплотекає» вона пояснює зазвичай високою ціною на газ. Але справа в тому, що на вулиці Інструментальній 14А знаходиться когенераційна установка на біогазі Чернігівська генеруюча компанія, яка виробляє теплову енергію, яку продає по дешевій ціні безпосередньо ОТКЕ. А ОТКЕ, в свою чергу, продає цю теплову енергію, яка була вироблена на дерев'яній щепі, споживачам міста Чернігова, зокрема на Масани, на Коти. Чому не знизилась ціна на теплову енергію саме завдяки покупці теплової енергії у чернігівській генеруючій компанії, дешевої, яка вироблена не на газі. Дякуємо, пане Олександре, за питання. Пане Патре, є змога відповісти. Так. Будь ласка, якщо можна, коротко. Що стосується питання пана Олександра, хочу відповісти наступне. Так, дійсно, поблизу котельні інструментальна 14Б розташована когенераційна установка. Її потужність генерації теплової енергії складає лише 4,6% від необхідної теплової потужності для забезпечення мешканців мікрорайону Масани теплової енергії та гарячою водою. Тобто її потужності не вистачає, щоб повністю забезпечити діяльність? Її потужності не вистачає не то, щоб повністю чи частково забезпечити. Якщо купувати лише ту теплову енергію, яка генерує ця генеруюча компанія, ми б не змогли навіть забезпечити функціонування системи магістральної. І це перший момент. Другий момент – об'єм купованої теплової енергії, яку купуємо в цій генеруючій компанії, вона врахована в структурі тарифів. Це не можна сказати так, що ми купуємо теплову енергію за однією ціною, робимо там свою дуже велику націнку і продаємо кінцевому споживачу. Це все враховано в структурі тарифів. Тобто ви впливати на те, скільки мають сплачувати споживачі, умовно кажучи, і на тариф не можете, оскільки, власне, самі балансуючи залежите від нього. Балансуючи тим, що ми купуємо якийсь певний об'єм теплової енергії у сторонній організації, ні, це неможливо.
Зрозуміло, дякуємо за відповідь. І ми повертаємося до теми закінчування опалювального сезону. І пан Олексій зазначив, що в Чернігові з 9 години ранку від завтра почнуть поступово відключати. Пане Патре, компанія «Облтеплокомуненерго» так само з 9 години ранку завтра почне відключати Чернігів від опалення. Процедура ідентична щодо порядку, щодо завершення опалювального сезону і порядку відключення об'єктів від центрального опалення. Також ми плануємо на протязі доби відключити всі об'єкти. Всі об'єкти у Чернігові чи всі в області? Скажіть, яка ситуація в області? Всі об'єкти в Чернігові, відповідно до розпорядження міського голови про завершення опалювального сезону, ми відключаємо житлові будинки від централізованого опалення, крім закладів медичних, це пологовий будинок буде з запаленням. Тобто, по заявкам керівників опалювальних закладів, ми будемо продовжувати опалювальний сезон. І все ж таки, стосовно закінчення опалювального сезону в області, чи відомо вже, ви зазначили, що декілька міст в області, які обслуговує «Облтеплокомуненерго», там коли буде закінчуватися? Згідно розпоряджень місцевих органів самоврядування, ми закінчуємо опалювальний сезон. Таких розпоряджень, окрім Чернігова, поки що немає? Вже 14 числа завершено опалювальний сезон в місті Корюківка. Надійшли вже розпорядження з Куликівки і, якщо я не помиляюсь, з Городні. Теж закінчення відбудеться 15 квітня. Ну, якщо далі говорити про Чернігів, у програмі «Прем-вечір. Акценти» торік наші колеги з українського радіо «Чернігівська хвиля» так само говорили про закінчення опалювального сезону, і ви, панове, були, власне, учасниками цієї програми. Тоді телефонували жителі міста з проблемою, що разом з відключенням опалення зникає і гаряча вода. Пане Петре, скажіть, будь ласка, чи така ситуація має місце в цьому році? В цьому році, після закінчення опалювального сезону, ми продовжимо надавати послугу з постачання гарячої води, так як ми постачаємо гарячу воду, от візьмемо місто Чернігів, постачання гарячої води продовжиться на 13 дитячих садочків і на 13 лікарських установ, і відповідно 469 житлових будинків. Тобто ситуація із відключенням гарячої води буде не буде відбуватись як від котелення та ТКЕ, так і є в нас можливість, скажімо так, постачання гарячої води на ряд об'єктів, задіючи теплову енергію від технови колег. Зрозуміло. Тобто, в разі чого будете звертатись до колег для того, щоб забезпечити гарячу воду всім будинкам. І ви вже декілька разів починали говорити про те, що є установи, в яких, незважаючи на закінчення опалювального сезону, буде продовжуватись теплопостачання. Пане Олексію, скажіть, будь ласка, в яких установах технова продовжить надавати теплопостачання? В нашу зону обслуговування це попало один садик по вулиці Пирогова. В принципе, это указано в распоряжении мэра города, но обязательно должно быть письмо непосредственно от самого потребителя, это управление образования. Давайте тоді детальніше по садочкам. З 12 квітня садочки у Чернігові не працюють, окрім трьох, це 59-й, 68-й та 73-й, власне, один з них ви продовжите опалювати. Решту від опалення відключили тоді ж, 12 квітня, коли вони перестали приймати відвідувачів. Чи будуть відключати, починаючи від завтрашнього дня? Ні, це було б нерозумно продовжувати отаплювати об'єкти, які не експлуатуються. Тому після прийняття рішення о том, що дошкільний учебний завод в связи с карантинными мероприятиями закрывается. Естественно, были обращения от руководителей данных учреждений, и теплоноситель был прекращен для того, чтобы просто не допустить нерационального использования коммунальных средств. Это стосується и шкіл так само? Абсолютно верно. Пане Патре, что вы скажете, які установи у вас залишилися і мають опалення досі? На даний момент до нас звернувся пологовий будинок щодо продовження опалювального сезону. От, і постачання гарячої води. А що стосується дошкільних навчальних закладів і лікувальних навчальних закладів, постачання гарячої води буде відбуватися також за заявками або припинити подачу гарячої води також ми можемо за заявкою. Хоча, а стосовно опалення? А опалення буде продовжуватись за заявками керівників
цих закладів. Ну і окремо нас ще цікавить питання з опаленням шкіл, оскільки з 5 квітня учні з 1 по 11 класи на дистанційному навчанні, а до цього з 29 березня на дистанційному навчанні також були учні з 5 по 11 клас. От, пане Олексію, чи продовжують сьогодні опалювати у школах? Ні, вже після того, як діти всі пішли на дистанційне обучення, були письменні обращення руководителів школ, і подача теплоносителя вже була, в принципі, прикращена. На сьогоднішній день, ну, вже на протяжении останніх нескольких недель, не було таких явних отрицательних температур наружного воздуха, тому це дозволило, ну, таким образом, зекономити бюджетні гроші. Пане Петре, яка ситуація у вас? Аналогічна ситуація. Так, коментувати, дублювати колеги не буду. Аналогічна ситуація і що стосується споживачів, які отримують теплову енергію від наших об'єктів, генеруючих об'єктів. Добре, дякую за відповідь. Ми маємо ще один телефонний дзвінок у студію. Доброго вечора, представтесь, будь ласка. Доброго вечора, ви в ефірі. Здравствуйте. Так, представтесь, будь ласка. Можна спрашувати, да? Так. Волковича 4. У нас дом знаходиться сразу возле котельної. У нас очень жарко в отопительный сезон. У нас почти на всех этажах раскрыты окна, потому что очень жарко. И приходят расчетки на треть больше, чем аналогичная квартира в центре города. Мы хотели, у нас установлен узел тепла в подвале и счетчик же. Мы хотели сделать его регулируемым. Для этого надо было его модернизировать. Вот. И мы нашли фирму, которая бы этим смогла заняться, оплатили все, что для этого требуется. Нам надо было только лишь слить воду для выполнения работ. И нам почему-то теплосеть не дает разрешения на эти работы. Ну просто дом у нас социальный, очень дорого приходится платить. Дякую за запитання. Как вас звати, скажіть, будь ласка? Наталья Васильевна. Так, пані Наталю. Наталя, отже. Пані Наталю, можна задати вам питання, коли було звернення? Щодо виконання літом, даних робіт. Літом, осінню. Літом, осінню щодо зливу теплоносія? Звернення щодо зливу теплоносія житлового будинку для виконання якогось комплексу робіт. Я говорю простим язиком. Слить воду, щоб можна було там варити цей небольшой там регулятор. Як називається, я не знаю. Батерфляй систему зробити, короче. Щоб цей счетчик можна було не щось там... Я вас зрозумів. Дякую за запитання. Можна відповідати? Так, звичайно. Що стосується виконання даних робіт, передбачалося врізка додаткової запірної арматури на подаючій гілці теплової мережі. Поясніть, будь ласка, що це означає? Що це означає? Як вже було зазначено, вузол обліку теплової енергії не є засобом регулювання теплової енергії в житловому будинку. Це засіб обліку. Щоб реалізувати функцію регулювання температури повітря в приміщеннях в залежності від температури зовнішнього повітря, необхідно виконати комплекс заходів з реконструкції вузла воду шляхом встановлення індивідуального теплового пункту. Саме цей комплекс обладнання і виконує функцію регулювання температури теплоносія там, шляхом встановлення не запірної арматури, якою є засука типу батерфляй, а встановлення комплексу клапанів, насосів циркуляційних, погодозалежних датчиків, які автоматично регулюють відкриття там, двохходового чи трьохходового крану, клапану і забезпечують регулювання і підміст теплоносія в системі опалення житлового будинку. То ви стверджуєте, що не отримували дозвіл на такі роботи жителів будинку по вулиці Волковича 4 через було те, звернення, що... Було звернення щодо встановлення даної запірної арматури, на що була надана аргументована відповідь, що засука батерфляй не виконує функцію регулювання. І відтак не отримали дозволу. Відтак, звичайно, не було надано дозволу. Та система, про яку ви зазначили, яка буде дієвою для регулювання тепла, в тому числі і вдома, скільки може коштувати жителям будинку? Ну, це все залежить від комплексу обладнання, яке буде використовуватись
при реалізації ІТП. Це по-перше. По-друге, це залежить від теплового навантаження житлового будинку. Це напряму впливає на підбір обладнання, яке буде використовуватись для монтажу ІТП. Ну і ця цифра може коливатись 250-400 тисяч гривень. На будинок? На будинок. Це включає в себе розробку проєктної документації, погодження, закупівлю обладнання, монтаж, введення в експлуатацію, режим налагоджувальні роботи. Ці роботи буде виконувати облтеплокомуненерго? Ні, це ці роботи повинні виконувати співвласники багатоквартирного житлового будинку. Або самостійно, так, як це їхня власність. Або просити якусь компанію, щоб вона виконала, так? В співмешканці багатоквартирного житлового будинку фінансують виконання цих заходів, а роботи щодо розробки проєктної документації, виконання монтажних та пусконалагоджувальних робіт повинні виконувати лише ті організації, які мають відповідні дозволи на проведення даного виду робіт. Але облтеплокомуненерго це робити не може? Облтеплокомуненерго ці роботи не виконує. Ми лише надаємо вихідні дані для проєктування. Зрозуміло, дякую за відповідь на питання. Отже, панове, ми повертаємося до теми розмови з приводу відключення Чернігова та області від теплопостачання. І, пане Олексію, ви зазначили, що невигідно, звичайно, опалювати школи і садочки, в яких ніхто не знаходиться. І зазначили, що це був такий момент економії. Скажіть, будь ласка, чи вдалося за цей опалювальний сезон компанії зекономити якісь кошти? Все одно ми цей питання задали, ще раз говорю, невигідно кому? Невигідно споживачам, правильно? Тому нам було б вигідно отоплювати як можна більше об'єктів. Але, з іншої сторони, цим процесом руководить потребитель, і потребителю це невигідно. Тому говорити нам о якійсь економії, як руководителю підприємства, яке генерує теплоенергію, звісно, я не можу. Якщо ми скажемо о приблизно о середніх температурах наружного повітря, ну, я бы сказал, это стандартный отопительный сезон. Когда-то было теплее, когда-то было холоднее. Прошлый год он был довольно-таки, ну, можно сказать, аномально теплым. Этот отопительный сезон, он средний, он стандартный. Поэтому и количество тепловой энергии, которое было реализовано нашим предприятием, примерно такое, которое соответствует там, ну, последним пяти, я так скажу, годам. Естественно, со стороны потребителя отключение теплоносителя, теплоснабжения объекта, который не используется, это экономия. Ну, сказать, сколько сэкономило управление образованием, я не могу. Опять-таки, это цифры будут, даже для них будут известны в конце отопительного сезона, потому как этот процесс произошел, ну, буквально вот, да, там, две недели назад. Ну, и тему финансов мы продолжим далее. Пане Петре, скажите, будь ласка, сколько заборгували жители области за опалювальний сезон безпосередньо компании? Ну, наразі заборгованість за спожиті теплову енергію та гаряче водопостачання складають по підприємству близько 238 мільйонів гривень. У порівнянні з попереднім роком ця цифра більша чи менша? В порівнянні з попереднім роком ця цифра десь зросла в порядка 110 мільйонів. Тобто заборгованість майже у два рази? Майже у два рази. З чим ви це пов'язуєте? Ну, тяжко однозначно сказати. Ну, можливо, це дисципліна споживачів, несумлінність. Можливо, це пов'язано там карантинними якимись обмеженнями, менше населення зайнято, має можливість отримувати якісь грошові надходження, відповідно розраховуватись за спожиті комунальні послуги. Ну, я надіюсь, що на протязі міжопалювального сезону ця ситуація більш-менш вирівняється. Звертаюся до всіх споживачів поставитись з розумінням, відповідальністю. От. А ми, в свою чергу, напряму розрахунки за спожиті послуги залежить, від цих розрахунків залежить якість підготовки до наступного опалювального сезону. Скажіть, будь ласка, які санкції компанія може запровадити проти боржника? Як вона може ці кошти отримати? Ну, ми намагаємось вести як і роз'яснювальну роботу, так і претензійну роботу. Споживачі з великими сумами там, заборгованості, їхні справи передаються до суду, вже в судовому порядку вирішується питання про стягнення заборгованості з споживача.
А чи можуть споживачі, які не мають змоги сплатити одразу всю суму, звернутися до компанії, щоб цей борг розділити і заплатити його, наприклад, звичайно, протягом року? Звичайно, ми йдемо на зустріч споживачам, заключаються договори реструктуризації щодо погашення заборгованості на певний період. І таким чином споживач може з меншим фінансовим навантаженням погасити наявну заборгованість за спожиті послуги. Чи були такі заяви вже у цьому році? Так, робота з розстрочкою виплатою заборгованості, з реструктуризацією боргу в нашому підприємстві інтенсивно ведеться. Наразі кількість даних заяв щодо заключення договору на реструктуризацію, ну, це близько 300 договорів вже заключили. Добре, дякую, пане Олексію. Яка ситуація з боржниками в компанії «Технова»? Скільки заборгували? Смотрите, закончили, даже неправильно скажу, по состоянию на первое число задолженность потребителей, населения за потребленные услуги составляет 156 миллионов гривен. В этой задолженности 156 миллионов, 40 миллионов – это задолженность сугубо текущая за март месяц. То есть ее как бы бухгалтерски она есть, но учитывать ее как задолженность, ну, довольно все-таки… То люди еще, возможно, не встигли за березень просто сплатить. Это по бухгалтерскому учету, по состоянию на 1 апреля. Не то, что не встигли, они еще даже не получили квитанции за то, чтобы эти 40 миллионов заплатить. Поэтому, если мы это откинем, то мы увидим, что это составляет там 116 миллионов гривен без этих 40, да, как бы вот задолженности. Начинался отопительный сезон, задолженность была порядка 80 миллионов гривен. То есть вот прирост от начала отопительного сезона и на его, скажем так, дату окончания составляет там порядка 36 миллионов. Что это за деньги? Это деньги, которые люди недоплачивали на протяжении отопительного сезона, при этом процент оплат, ну, был практически всегда не ниже 90%. В нашей ситуации, в принципе, в ситуации тепловиков, именно тогда, когда начисления основные идут в отопительный период, я бы сказал, что эта ситуация неплохая. И я благодарен потребителям, которые вовремя и своевременно оплачивают за эти услуги. 90% в отопительный период – это хороший стандартный показатель. Решта 10% впротягом… Будут, да, абсолютно верно. Півріччя наступного абсолютно можуть верно, виплатити. Да. Поэтому где-то, вот если мы будем иметь такую динамику, то по году мы можем ожидать о том, что мы выйдем там на 100%, ну, в разрезе одного календарного, или, ну, скажем правильно, как бы одного календарного года. Но, тем не менее, задолженность там порядка 80 миллионов или чуть больше, она все равно будет оставаться. Есть потребители, которые систематически не выполняют свои обязательства в части оплаты. Пане Олексію, механизмы, почули, у нас є механизмы... просто телефонний дзвінок, ми можемо зараз, будь ласка, все, на нього відповісти. Конечно, конечно, да. Доброго вечора, да, ви в ефірі, представтесь, будь ласка. Добрий вечір. Представтесь, добрий, яке у вас запитання. Василій Григорійович, Чернігов. Вот. Так, ми слухаємо. П'ятницька 49, слышите мене? Какой так, десь? Чуємо. П'ятницька 49. Пятницкая 49. Значит, по поводу отопления у нас тепло было, очень даже тепло. Говорить плохого ничего не надо. Но вот за декабрь месяц пришло терпимое, вот расчет. За январь месяц пришло 3000 за 60 квадратных метров, одно отопление. За январь месяц пришло 366 квадратных метров. В чем дело? Оказалось, что с октября месяца не работает счетчик. Вопрос, кто должен менять счетчик или его ремонтировать? Вот, и, что, ну, очень, но за март месяц еще не знаем, что придет, но, наверное, не меньше придет, чем в феврале и январе. 300 пришло за 60 квадратных метров. Дякую, ми почули ваше запитання. Панове, скажіть, будь ласка, яка компанія відповідає за адресою П'ятницька 49? Это наш потребитель. Я попрошу Ігоря Григорьевича обратиться письменно на моє ім'я з даною проблемою, і ми попытаемся ее решить, каким образом. Если действительно эти высокие начисления связаны сугубо с тем, что вышел
из строя прибор учета, то мы возьмем на себя обязательства и пересчитаем, допустим, там по среднему за несколько предыдущих сезонов, мы возьмем показания счетчика, их учтем, выщем средний, таким образом, я думаю, цифра будет меньше. Налагодить лічильник вы сможете? Это первое, вы понимаете. Теперь это один вопрос. Почему, как, что с этим делать? Вопрос второй. Кто должен ремонтировать? На сегодняшний день обязательство по ремонту, обслуживанию узлов учета тепловой энергии лежит на тепловых организациях, то есть на нас и на наших коллегах. Поэтому после окончания отопительного сезона мы этот узел учета тепловой энергии обязаны восстановить и привести его в соответствие. Сразу я скажу два слова еще на эту тему. Это все финансируется за счет тех же жильцов в виде отдельной графы. Раз в квартал выставляется такая плата, как абонентское обслуживание счетчика. Согласно закону, с прошлого года нас обязали делать отдельный расчет, выставлять это раз в квартал и на протяжении года следить за узлом учета тепловой энергии. В стоимость входит ремонт, в стоимость входит поверка, в стоимость входит снятие показаний счетчика, его там какое-то текущее обслуживание. Зрозуміло. Тобто цю проблему ви зможете усунути. Абсолютно вірно. Добре, панове, ну і наостанок скажіть, будь ласка, що відомо? Чи планують на наступний опалювальний сезон підвищувати тариф? Пане Патре, запитання до вас. Які прогнози? Ну, на даний час важко сказати, як поведе себе на початок опалювального сезону ціна, яка ситуація буде з ціною газу. Ну, ще хотілося б зазначити, що початок, напряму початок опалювального сезону залежить від того, чи буде продовжена дію ПСО. Постанова 867 про покладення спеціальних обов'язків на НАК «Нафтогаз» щодо забезпечення теплогенеруючих компаній, ну, надання природного газу. От. Це хотілося б саме головне сказати. А так, планово ми готуємось до наступного. Уже починаємо готуватися до наступного опалювального сезону. Будемо проводити всі регламентні роботи і... Дякуємо. Почули вас, пане Олексію. Петр так как-то в двух словах сказал, я думаю, навряд ли вообще кто-то что-то понял, что он сказал за постановление 867. Ну, первое, по поводу тарифов. На сегодняшний день, последние там, два года, да, или там, полтора года, мы видим, что этот процесс является не экономическим, процесс утверждения, рассмотрения, применения тарифа, а сугубо политическим. Поэтому ну, абсолютно этот вопрос не к этим двум субъектам, абсолютно сразу же. Мы на сегодняшний день уже имеем ситуацию, когда комиссия пересмотрела затраты, установила тариф, но мы его применять не можем по ряду причин, которые зависят сугубо от политической какой-то воли. И не побоюсь популизма и заигрывания. Поэтому абсолютно не к нам вопрос. Наверное, два слова еще прокомментирую постановление 867. Согласно этого постановления Кабинета министров, тепловые предприятия покупают у государственной компании НАК «Нафтогаз» газ по особым условиям. Газ, который потом превращается в тепловую энергию для населения. Одним из этих особых условий является и своеобразное условие оплаты. То есть это позволяет тепловикам взять газ, рассчитаться за него несколько позже, так как мы имеем за собой груз дебиторской задолженности, мы имеем за собой груз разницы в тарифах, когда тариф не пересмотрен, а цена газа поменялась. Теперь это все может закончиться уже 1 числа, как сказал Петр. То есть постановление действует, и пока нет понимания, будет ли оно продлено. Таким образом, все тепловики могут оказаться в ситуации, когда за газ надо будет платить наперед и рассчитаться с теми долгами, которые вызваны там, ну, убыточной работой за предыдущие года. Добре, панове, дякую вам за відповідь на питання. Ну і, власне, на цьому наша програма завершується. Нагадаю, це була програма «Сьогодні головне». Переглянути її ви можете на сайті Суспільного у Чернігові cn.suspilne.media.